Украины номер 557. Part of document President of Ukraine. Про відзначення державними нагородами України. He was giving you this medal from Ukraine. За особисту мужність. Courage. Part of hero of Ukraine. І сама віддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військової присязі, постановляю нагородити орденом за мужність 3-го ступені Лусена Карманова Хуана Мануеля, солдата, президент України Зеленський. Вітаю. Окей, все. Это можешь себе оставить. Все. Good luck.